Сварка сталася близько 22-ї вечора в понеділок. Чоловіки побилися просто на дитячому майданчику на вулиці Полярній, що в районі Київської оболоні. Произошел конфликт на детской площадке из-за того, что ранее ему неизвестный мужчина распивали спиртные напитки. Он сделал устное замечание. У них завязалась драка. В ході драки задержаний нанес обидчику на 2 ножових удара в область серця. За ніж перехожий схопився вже під час другого візиту до компанії, яка пиячила. Після першої сварки з кулаками він пішов, але повернувся, бо не знайшов у себе грошей. Тож побіг наздоганяти ймовірних грабіжників. Одному із незнайомців уродженець Вінниччини порізав руку, іншого тричі вдарив у груди. Останній, 28-річний молодик, помер. Його товариші затримали та передали поліції нападника. На місці происшествия работниками Болонського управління полиции был взят вещественное доказательство, нож, которым мужчина нанес телесные повреждения. Следственным отделом Болонского управления полиции возбуждено уголовное дело за статьей 115, часть 1 Уголовного кодекса Украины. Умисне убивство. Наразі 35-річному чоловіку повідомлено про підозру вчинення злочину. Він очікує на обрання міри запобіжного заходу, перебуваючи в ізоляторі тимчасового тримання. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Вісті.